згоді з організацією TIPI годування внутрішньо переміщених осіб. На даний момент ми годуємо 500 чоловік по прихисткам і в місцях роздачі їжі. Ми співпрацюємо з волонтерськими організаціями, приїжджаємо зранку, готуємо їжу, розвозимо, роздаємо, маємо багато вдячних споживачів нашої їжі. Дякуємо організаторам за можливість допомагати людям. Просто займаюся волонтерством, хочу допомогти людям, які в цьому нуждаються. Я волонтерю, тому що я не хочу, щоб люди мучились. Мені не подобається, коли людина мучиться. Мені подобається, коли їй легше на душі. Допомагаю людям, тому що розумію, що зараз в країні тяжка ситуація, у нас в країні війна. Розумію, що люди, які залишились без домівок і потребують допомоги, тобто наші переселенці. Я завжди у вільний час, так як сьогодні, приїжджаю сюди, щоб допомагати в подальшому, щоб вони ставали на ноги, так як це мої брати по крові, це наші рідні українці. Я допомагаю людям для того, щоб допомогти взагалі загальному собі. Я люблю людей, якщо чесно. Я займаюся волонтерством, тому що мені подобається це. Це наповнює мене духовно. Я вірю в Бога, я вірю в Божий план на своє життя, тому на все Божа воля. І якщо я тут, значить я маю робити щось хороше, допомагати іншим людям, щоб їм було легше жити. Мене наповнює те, що я роблю щось безкорисно і немає нічого взамін від цього. Тому що Бог казав, люби ближнього свого, і тому треба любити ту роботу, яку ти робиш, і не отримувати за неї ніякої вигоди. Якось так. Таким чином врятуємо світ і самого себе. Як тобі скаже Едуард, допомога людям, вона блага справа, але вона не завжди благодарна. І ту справу ти робиш для віддачі, або ти робиш від щирого серця. Оце є теж нюанс. І тут ти маєш сам зрозуміти для себе, що ти хочеш. Ти хочеш чути дякую, чи хочеш це зробити, щоб люди були щасливі. Якось воно так. Приїжджають і допомагають кухня біженцям, що тут живуть. От, ми дуже дякуємо їм за те, що вони роблять. От, це наше служіння їх теж обслуговувати. І вдячні ті біженці, які живуть, вони вдячні за те, що ми їх обслуговуємо. Щоб люди не були голодні, людей багато, і треба їх накормити, людей. І треба бути щирими з людьми і годувати людей. Отак. Ну, я прийшла до волонтерства, щоб допомагати людям. О, що люкс. Гороховий. Поклик серця допомагати людям. Тобто, ну, я не маю мотивації там. Це іменно поклик серця. Люди, которые этого не видели, ну, они не сильно понимают этого горя, беды, которые у людей, которые остались без домов, без еды, без, ну, я понимаю, люди в такой ситуации попали, в трудную ситуацию. Да и сам, в принципе, в такой ситуации. Дуже дякуємо нашим волонтерам, що допомагають і біженцям, і нам всім. За це їм велика вдячність і благодарність. І слава Україні, дуже. Дякуємо вам, що ви нас годуєте. Привозити їжу, дуже все вкусно, дуже... І дуже хотіла, благодарні. Щоб далі так було. Дуже хотілося б. І хотілося б, щоб ви нам надали якесь житло, тому що нас виганяють звідси.